За добу в зоні операції об'єднаних сил жоден український військовий не загинув, трьох було поранено. На Луганській ділянці лінії розмежування ворог скоїв 19 обстрілів. У 10 випадках було застосовано міномети. На Донецькому напрямку російсько-окупаційні війська 16 разів порушили режим тиші. Тричі вогонь вівся з використанням забороненого мінськими домовленостями озброєння. Станом на сьогоднішній ранок зафіксовано 4 обстріли позицій підрозділів об'єднаних сил. На Луганському напрямку вночі противник вів провокаційний вогонь з підствольних гранатометів та стрілецької зброї поблизу Кримського. А під ранок окупанти знову застосували важке озброєння біля Південного. Тут за півгодини наші військовослужбовці нарахували 8 прильотів ворожих мін 120-го калібру. На Донецькому напрямку російсько-окупаційні війська з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї обстріляли опорні пункти підрозділів об'єднаних сил під Широкиним, з кулеметів великого калібру під Лебединським. Вогонь у відповідь наші військовослужбовці не відкривали, втрат серед особового складу немає. Світові лідери вже почали прибувати до Нью-Йорка, де розпочнеться засідання Генеральної асамблеї ООН. Від України у складі делегації до Нью-Йорка летять міністри та президент. Петро Порошенко, як очікується, виступить у середу. Гарант планує розповісти про причини розірвання договору про дружбу із Росією, а також про ситуацію на тимчасово окупованих територіях. Крім цього, президент говоритиме про миротворчу місію на Донбасі. Для цього вже підготували відповідний проект резолюції. Він складається із 3 компонентів і передбачає введення самих миротворців, поліцейських сил та міжнародної адміністрації. Згідно з документом, за роззброєння бойовиків на Донбасі будуть відповідальні підрозділи поліції, а міжнародна адміністрація замінить так звану владу окупованих територій Донеччини та Луганщини. Проти останнього пункту, а саме створення міжнародної адміністрації, Росія виступає особливо категорично. Гуманітарне судно «Водолій-2», що рятує мігрантів в Середземному морі, більше не зможе ходити під прапором Панами. Морська адміністрація вирішила скасувати реєстрацію корабля через скарги, що надходять в основному з Італії. Якщо «Водолій-2» не зареєструється в іншій країні, то в найближчому майбутньому у Лівійського узбережжя не залишиться жодного пошуково-рятувального судна, поки корабель з півсотнею врятованих мігрантів на борту знаходиться в морі. Як тільки він зайде в який-небудь порт, то втратить прапор. Судно «Водолій-2» належить неурядовій організації «Сосмедітерені». Воно займається порятунком мігрантів у морі з 2016 року. Медичну допомогу біженцям надає організація «Лікарі без кордонів». Міністр внутрішніх справ Італії Матео Сальвіні звинувачував «Сосмедітерені» та інші гуманітарні організації в тому, що вони сприяють незаконному перевезенню мігрантів. Він також заявив, що «Водолій» перешкоджав роботі лівійської берегової охорони, ігноруючи її інструкції. Крім того, капітан судна відмовляється повертати врятованих біженців на їхню батьківщину. Раніше Італія закрила свої порти для гуманітарного корабля з сотнею мігрантів на борту. Судно було змушено залишатися в морі, поки біженців не погодилося прийняти Іспанія. «Водолій» раніше ходив під прапором британської колонії Гібралтар, але в серпні позбувся цього права. Всередині вересня корабель змінив назву на «Водолій-2» і став ходити під прапором Панами. На озері Вікторія в Танзанії через кілька днів після аварії парома дайвери врятували чоловіка. Його виявили в трюмі. Він зміг дихати завдяки повітряній кишені, яка утворилася у приміщенні. Потерпілий у важкому стані, тому його терміново доправили до лікарні. Трагедія сталася минулого четверга. Паром перекинувся, коли намагався пришвартуватися до причалу острова Укереве. Передбачається, що на його борту знаходилося більше 300 осіб. Врятувати вдалося близько 40. Знайдені тіла 225 загиблих. Паром перевернулся очень быстро, и мы оказались под ним. Мне повезло, я смог проплыть под водой и спастись. Паром собирался причалить и перевернулся из-за большого количества груза. Мы оказались в воде. Я смогла спрыгнуть с парома, а потом ухватиться за какой-то плавающий предмет, поэтому выжила. Президент країни розпорядився знайти та заарештувати винних у катастрофі та загибелі людей. Передбачається, що паром перекинувся через помилку рульового. За словами очевидців, він розмовляв по мобільному телефону під час маневрування. Крім того, паром був перевантажений. На його борту повинно було знаходитися не більше сотні осіб. При цьому, крім пасажирів, він перевозив вантаж. Президент Молдови Ігор Додон тимчасово відсторонений від виконання своїх обов'язків на посаді голови держави. Таке рішення прийняв Конституційний суд країни. Це стало наслідком відмови президента повторно затвердити запропоновані демократами кандидатури Сільвії Раду та Миколи Чубука
на міністерські посади. На думку суддів, своєю відмовою президент створив передумови для тимчасового припинення його повноважень. Згідно з молдавською конституцією, президент може відхиляти кандидатури тільки один раз, а якщо прем'єр пропонує їх повторно, зобов'язаний підписати ці укази. До людських жертв призвели сильні дощі в популярному у туристів регіоні Набель в Тунісі. Як повідомляє влада, стільки опадів за добу тут не бачили ніколи. Загинуло щонайменше шестеро людей. Серед жертв – дитина і дві молоді жінки. Одного сільського жителя вбило струмом. Мы выяснили масштабы повреждений. Во многих регионах они огромные. Нужно понимать, что такое количество дождей за сутки на Тунис обрушилось впервые. Такого никогда раньше не было. Это даже больше, чем в 1986 и в 1995. У деяких районах рівень води піднявся більше, ніж на 1.5 метри. Силові потоки зруйнували або пошкодили мости та автошляхи. Затоплено перші поверхи будинків. Постраждали й сільськогосподарські угіддя. Влада обіцяє допомогти. Я видел, что в сельской местности и на фермах люди понесли убытки. Они будут подсчитаны, и власти возьмут на себя ответственность. Мы предоставим им все необходимое. Сегодня главное открыть дороги. Такие регионы, как Корбу, изолированы. Очень важно понимать масштаб катастрофы. У пошуково-рятувальних операціях беруть участь також поліція та військові. Італійська компанія Ferrari представила план із збільшення прибутку. Виробник гоночних і спортивних машин має намір випустити 15 нових моделей. Серед них будуть автомобілі з гібридними двигунами. В рамках презентації плану вперше показали два ексклюзивних спорткари – двомісний і одномісний Ferrari Monza. Автомобілі входять в новий сегмент ікона. Ladies and gentlemen, benvenuti a Maranello. Дамы и господа, добро пожаловать в Маранелло. Это неофициальный прием. Я приглашаю вас в нашу семью, семью Феррари. Новий план покликаний збільшити прибуток вдвічі вже до 2022 року. Без урахування податку він має бути близько 2 мільярдів євро. Згідно з проєктом, Феррари розділить свою продукцію на 4 категорії – ікона, спорт, GT і Special Series. У лінійку спорт увійдуть Ferrari 488 і його відкрита версія 488 Spider, а також Ferrari 812 Superfast. У категорію GT включать 4-місні спорткари. Особливі модифікації автомобілів цих двох сегментів увійдуть в сімейство Special Series. А найдорожчі та ексклюзивні моделі, що випускаються обмеженою кількістю, будуть значитися в категорії ікона. До 2022 року модельний ряд Ferrari поповнить кросовер під назвою Purosangue, що в перекладі з італійською означає «чистокровне». Також до цього часу 60% автомобілів Ferrari будуть випускатися з гібридними силовими установками. При цьому планується підняти різницю між собівартістю і ціною машини до 38%. Виробник також обіцяє, що ексклюзивність бренду збережеться. У Ріо-де-Жанейро співробітники Національного музею Бразилії провели палеонтологічний фестиваль. Він пройшов через кілька тижнів після масштабної пожежі, яка знищила майже всю музейну колекцію з 20 мільйонів експонатів. Зіркою фестивалю стала стародавня жінка Лузія, вірніше, копія її черепа. Останки Лузії були знайдені в Бразилії в 1974 році. Передбачається, що вона жила 11 століть тому і загинула приблизно у віці 25 років. Череп Лузії зберігався в музеї. Поки не зрозуміло, чи знищив його вогонь. Після пожежі знайшли якийсь обгорілий череп. Його вивчають фахівці. Экспонат предоставил Национальный технологический институт. Благодаря этому мы можем рассказать людям о Лузии, поведать ее историю. Мета фестивалю – показати, що Національний музей Бразилії, як і раніше, існує, а рештки його колекції будуть поповнювати. Це надихає бразильців, для яких пожежа стала культурною трагедією. Горело очень сильно. Я увидела огонь из окна своей квартиры и заплакала, потому что музей очень много значит для нас. Гостям фестивалю також розповідають про доісторичних тварин. А тут можна подивитися на живих змій і навіть потримати їх у руках. Не каждый день можно потрогать живую змею. Правда, очень грустно видеть сгоревший музей и знать, что погибло много исторических ценностей. Но выставка на фестивале тоже интересная.
Національний музей у червні відзначив 200-річчя. Він розташовувався в палаці Сан-Крістован, колишній резиденції імператорів у Бразилії. У колекцію музею входили археологічні та етнографічні артефакти, єгипетські і південноамериканські мумії, метеорити, посуд індіанців і багато іншого. Поки музей відновлюють, його співробітники планують щомісяця проводити пізнавальні заходи. Англійська королева допиває чашечку чаю і вже через кілька хвилин злітає в небо над Альпами. У Франції проходить фестиваль повітроплавання «Кубок Ікара». І за традицією його кульмінація – костюмоване шоу серед дельтапланеристів. Когда отрываешься от земли на глазах у зрителей, это еще труднее. Но в то же время гордишься тем, что летишь и даришь удовольствие людям. Кроме того, такое шоу формирует хорошую атмосферу среди пилотов, солидарность между ними. Атмосфера очень дружелюбная и очень приятная. Приблизно 150 учасників з різних країн змагаються, надівши найдивовижніші костюми. Зізнаються, виглядає весело, але комфортним таки політ не назвеш. Однажды я был одет в костюм слона, и было немного сложно, порой неудобно. По идее, нужно было потренироваться, но мы этого не делаем. Поэтому бывают сюрпризы. Но мы же это делаем не ради комфорта. Кубок Ікара – міжнародний фестиваль із парапланеризму. Його проводять у Франції щорічно, починаючи з 1974 року протягом 3 днів. А костюмоване шоу почали проводити в 1987 році. У столиці Колумбії відкрилася виставка орхідей, найбільша в світі. В експозиції близько 3000 барвистих квітів. Это традиционная выставка в ботаническом саду Богаты. Мы стараемся обновлять ассортимент каждый год, не только с точки зрения растений. Это касается и культурно-образовательной программы. Колумбійці – досвідчені майстри з вирощування орхідей, адже ця квітка – національний символ Колумбії, а також одна з головних статей прибутку країни. Тут зростає понад 4 тисячі видів орхідей – більше, ніж в будь-якій іншій країні світу. На виставці можна побачити і непримітні дикі сорти, і десятки нових виведених видів. Приходите в ботанический сад Богаты, чтобы увидеть орхидеи. Наш национальный символ. Мы постоянно открываем новые виды. Не теряйте возможности прикоснуться к природе. Для меня это мир цветов, контраста, форм и рисунков. Я вижу все это, глядя на них. Здесь очень приятно находиться. Понимаешь, сколько в природе красоты. Орхидеи належать до одного з найдавніших видів рослин у світі. Він з'явився в останній період мезозойської ери – більше 65 мільйонів років тому.